В ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. Від учора у Рівному почали проводити операції на серці, які раніше в області не робили. Це стало можливим завдяки новому обладнанню, яке за кредитні кошти Світового банку встановили в серцево-судинному центрі при обласній лікарні. Завдяки електрофізіологічній лабораторії для проведення абляції хірурги зможуть лікувати аритмію. Учора провели 4 операції за участі лікаря з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Рівненські лікарі асистували та паралельно вчилися працювати на новому обладнанні. Рівне стало 4-м містом в Україні після Києва, Одеси та Полтави, де робитимуть такі операції. Я вітаю Рівну і Рівненську область. Сьогодні велика знакова подія, тому що можна сьогодні сказати, що у Рівному з'явився повноцінний експертний кардіологічний центр, який може надавати допомогу як пацієнтам з інфарктами, так і з різними типами аритмій. На сьогоднішній день ви маєте повноцінну лабораторію катетеризаційну, де можна вирішувати фактично всі проблеми, які можуть бути вирішені без великих операцій. Я дякую Богу за те, що все-таки це в Рівному зробили, цю операцію, що не потрібно кудись далеко їхати. І це зручно. І в моєму випадку, так як відносно недавно був приступ, то це дуже класно. Тим більше, коли фінансово це теж дешевше, проще. В Устці знову загинула риба. Мертві особини журналісти Суспільного побачили вчора в районі мосту, що веде до залізничного вокзалу. Зараз ці кадри на ваших екранах. За підрахунками наших журналістів, загалом у воді та на березі було близько сотні мертвих рибин. Ми запитали в еколога Василя Черенкова, що могло спричинити такі наслідки. Оскільки літо не спекотне, з частими дощами, то говорити про мор риби через нестачу кисню, мабуть, неправильно. Скоріше за все, зливами змило в річку якісь отруйні речовини. Це за умови, якщо не було спеціального скиду. Зазначу, що випадки мору риби в Устці стаються із певною періодичністю. Востаннє таке трапилося наприкінці липня, як розповів Суспільному перший заступник начальника Держпродспоживслужби в області Олександр Костюк. У пробах, які взяли із водойми тиждень тому, виявили перевищення вмісту нітратів та нестачу кисню. Аналогічні результати після липневого мору оприлюднила і екоінспекція Поліського округу, де було вказано також перевищення вмісту амонію. Інтерактивну екскурсію для дітей провели в обласному краєзнавчому музеї. Її присвятили Дню археолога, який відзначали учора. Дітям розповідали, що таке археологічна експедиція, як знайти вдале місце для розкопок, куди передають знайдені предмети. Діти і сім'ї взяли до рук лопату, щоправда маленьку. У піску діти познаходили кресала, голки, ножі, наконечники списа. Потім екскурсовод Ольга Юрчук пояснила, для чого і як давні люди використовували ці предмети. Зокрема, як добували вогонь. Треба трошки бути старанним, довше попрацювати. Ми намагалися зробити таким чином, щоб дітям було цікаво взяти участь у розкопках. Тому що про професію, взагалі професія археолог, вона дійсно захоплююча, дивовижна, дещо навіть романтична, тому що багато років, тисячоліть навіть багато людина залишала після себе якісь сліди свого існування. І тепер археологи відновлюють їх і ніби читають цю кам'яну книгу і до нас це доносять. То ми намагалися це таким чином зробити, екскурсію побудувати таким чином, чи заняття, це можна сказати, щоб вони робили свої відкриття, знаходили свої знахідки, щоб вони потримали їх в руках. –
Стали відомі суперники рівненського кардинала на міні-зборі у Польщі, як ми вже повідомляли раніше. Дві гри сьогодні та завтра рівняни зіграють проти рекорда з Бєльсько-Б'яли. А от третій суперник став відомий лише учора. Це ще один клуб польської екстракляси – Клірекс Хожов. Ця гра відбудеться 18 серпня. У мене ж наразі все. Більше новин я вам розповім у наступному випуску, який вийде в ефір менш ніж за півгодину. А зараз передаю слово своїй колезі з «Доброго ранку» Оксані Жужельській.